Саме сьогодні, в прекрасний день, 14 лютого 2023 року, ваш шлюб у місті Хмельницькому зареєстровано. Оголошую вас чоловіком та дружиною. Стали на весільний рушник, обмінялися обручками в день закоханих у Хмельницькому архітектори Вікторія і Максим. Познайомилися молодята на навчанні і, кажуть, одразу зрозуміли, що зустріли свою долю. Пропозицію Вікторії Максим зробив торік на День Незалежності. Була дуже спонтанна пропозиція і ми дуже там цікаво вийшло. Ми просто, в нас є маленька собачка і ми коли гуляли на черговій прогулці, гуляли дуже в гарному місці і так Максим там і зробив пропозицію. Через кілька місяців після освідчення закохані подали заявку до відділу ДРАЦО. Для розпису одностайно та свідомо обрали 14 лютого. Обрали, щоб саме цей день, День закоханих, асоціювався з нашою сім'єю. І кожного року можна було би його святкувати, кожну річницю. Ну, ми вважаємо, що це дуже символічно. Наречена в вишиванці, наречений у військовій формі. Такий наряд для одруження в День закоханих обрала пара Сергія і Лариси. Заяву на взяття шлюбу закохані подали, розповіли, спонтанно 2 тижні тому після 4 років знайомства. Чи є ваше бажання вступити у шлюб вільним, завірним та чистосердечним? Прошу вас, Сергій. Так. Прошу вас, Лариса. Так. За словами Лариси, кохання в їх парі зародилося з першого погляду. Я його побачила і зрозуміла, що він мій. Назавжди. Військовий говорить, що найбільше вподобав у дружині. Ніжний погляд, посмішка. Очікування від подружнього життя в молодят спільні. Жити дружно, а завдання – це на другому місці. Поважати, любити один одного. Це найголовніше. Миру, перемоги. Побратися в День закоханих пари змогли і без попереднього подання заяви з 8 години ранку до 20 години вечора в рамках проєкту «Кохання поза часом», який цього року має назву «Кохання переможе». У 2023-му попередню заявку на одруження подали 17 пар, минулого року таких було 6. Те, що найбільша цифра була десь в 98-му році, тоді було 36 пар подано заявок. Ну, це теж був вихідний день, урочисто тільки починалося це свято, воно, звісно, було дуже популярно, тому така велика кількість. Ну, в принципі, з року в рік це свято є завжди популярним, завжди користується попитом серед наших молодят, і навіть і старші люди хочуть розписатися в цей день. Старшому з молодят, який 14 лютого цього року вирішив взяти шлюб у Хмельницькому за попередньою заявою, 47 років, молодшому – 20. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.